Вітаю усіх, хто нас дивиться. Реанімовані історичні україно-польські конфлікти, як уникнути загострення. Про це говоримо у нашій сьогоднішній програмі. У нас в двох студіях експерти. У цій студії у нас пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, член Асоціації соціологів України. І також пан Володимир Бірчак, науковий співробітник Центру дослідження визвольного руху. В іншій студії у нас пан Микола Бармак, доктор історичних наук, і пан Володимир Кіцек, кандидат історичних наук. Отож, панове, вже тривалий час, вже кілька місяців, загострюється тема українсько-польської історії. Зокрема, є окремі факти, на які поляки і українці дивляться по-різному. І на сьогодні є дуже важливим, і це заявляє і польська, і українська сторона, що нам потрібно виробити, якщо не єдиний погляд, то трактування цих подій так, щоб це не ображало ні одну, ні іншу сторону. Бо на сьогодні в Україні війна, в Європі напружена ситуація, і загалом геополітики заявляють, що ні Україні, ні Польщі це не вигідно. Але попри це, ця ситуація все одно поволі нагнітається. Також, чому ми сьогодні про це говоримо, і чому для нас це дуже важливо? Тому що багато українців, а це приблизно 60 тисяч молоді, вчиться у Польщі. Чимало українців, а це приблизно мільйон осіб, торік побували на заробітках в Польщі. І ми знаємо, що Польща активно стимулює якраз заробітчанство українське, тому що в них є брак кадрів. І тому я кажу, що ми зацікавлені в тому, щоб в нас була мирна комунікація, і надалі ми завжди не тільки в геомасштабах, але як сусіди один одного підтримували. І ми сьогодні хочемо розповісти нашим глядачам факти, які, можливо, вони чули, але чітко ніколи не чули цієї артикуляції і тлумачення. І хочемо також поспілкуватися із нашими українцями, які проживають в Польщі, які пообіцяли, що вийдуть з нами на скайп-зв'язок. Для початку я попрошу наших шановних експертів, зокрема істориків, дати, так би мовити, таку коротку історичну довідку якраз тих подій, які і бентежать польську сторону. Будь ласка, пане Володимире. Та, доброго вечора. Бачите, останнім часом, зокрема в 2016 році, такого розвитку набуло питання, черговий раз розвитку набуло питання Волинської трагедії або Другої україно-польської війни. Власне, чому другої? Тому що першою прийнято вважати, першою в 20 столітті, це прийнято вважати боротьбу за незалежність Західноукраїнської Народної Республіки проти поляків. А це Друга україно-польська війна. І, або іншими словами, Волинська трагедія, поляки її принципово називають Волинською різнею. Так? Найбільше, в принципі, масла в вогонь підлила прийнята в Сеймі постанова 22 липня 2016 року про визнання от, власне, цих подій періоду 1942-1945 років геноцидом над польським народом. При тому, це прозвучало фактично всіх мас-медіа, але дуже мало хто зауважив, що в самій постанові йшлося ще про польський народ, тобто польську національність, чехів, євреїв, а також інші національності, в тому числі і українці. Тобто це я говорю до питання, чи можна взагалі це визнавати геноцидом в правовій точці зору, зокрема по міжнародному праву, геноцид – це свідоме знищення певної нації або за релігійними переконаннями, та таке інше. Тут же ж бачимо, знову ж таки, постає питання, що кілька націй було. Та? Водночас, друге питання, яке стосується, якщо вже так в правовому контексті характеризувати, друге питання – це в цій постанові було зазначено, що українські сили координували між собою свої дії і свідомо хотіли винищити, от, власне, от ці національності. Українські сили там називаються такі, як ОУН, УПА, Бульбівці, Тараса Бульбиборовця, а також дивізія Галичина.
Ну, в принципі, навіть не для істориків це виглядає дещо дивним, як, скажімо, організація українських націоналістів, Українська повстанська армія в 43-му році могли координувати свої дії з Бульбою Боровцем, який зовсім їм не підпорядковувався, вів свою власну лінію політики і робив власні свої акції. Окреме взагалі питання стосовно 14-ї гренадерської дивізії військ СС, зброї СС, Галичина, яка підчинялася німецькому командуванню, і тим паче вона не могла узгоджувати свої дії з українською повстанською армією. Тобто, знову ж таки, тут питання до самої постанови, яка координація дій, якщо її насправді не було. І це... Тобто можна говорити про те, що текст написаний без узгодження з істориками, які ці факти мали би знати, і він підтягнутий під якісь певні політичні амбіції, а не конкретно під історичні факти і правові аспекти розгляду цих подій. Очевидно, що так. Очевидно, що так. Він писався без врахування думки громадськості. Ця постанова писалася без залучення кваліфікованих істориків, як з польського боку, так і з українського боку. І ця постанова виникла незрозумілий момент. Адже відомо, що в 2003 році було досягнуто консенсусу між українською і польською стороною. Відома фраза цього консенсусу – вибачаємо і просимо вибачення. І, власне, з того часу було домовлено про те, що історію Волинської трагедії, історію Другої україно-польської війни потрібно залишити історикам, а не політикам. Тобто, нехай історики з'ясовують конкретно той чи інший бій. Дискусію про тлумачення чи погляди на історичні факти залишити в межах фахової компетенції. Власне, тобто, історики. Власне. І досить багато в тому напрямку вже було зроблено. Тобто цьогоріч відзначалася така 20-та річниця існування спільної польсько-української робочої групи істориків. Це договір був підписаний ще між МВС Польщі та Службою безпеки України. І 20 років вже ця група існує. Власне, є представником цієї групи. Видано вже 8 томів спільних збірників документів, 2 окремо англомовні, окремо подіям Волині присвячений том, де спільно дійшли консенсусу, опублікували документи, як і польських злочинів проти людства і людяності, українських злочинів. Тобто, але тут потрібно розрізняти, що є злочин. Це друкувала спільна група. Так, це спільна група, і документи виходять двома мовами, українською і польською, трьома, власне, мовами, тому що дуже багато документів – це документи радянської спецслужби, які виходять російською мовою. Тобто, і дуже багато вже було зроблено, і тут появляється оця постанова. Тобто, без певного підґрунтя, без проведення консультацій, і, відверто кажучи, вона дуже виглядає просто-напросто як кон'юнктурна політична постанова, яка більше політична, ніж історична. Гаразд. Ми маємо також вже заяви офіційних представників Польщі, які стосуються нашої історії, зокрема історичних постатей, без яких, принаймні на території Західної України, ми не уявляємо собі нашу історію, принаймні ту історію, за яку люди воювали і гинули, і до сьогодні гинуть. Я попрошу зараз наших режисерів дати заяви польської сторони, ми її послухаємо і продовжимо обговорення нашої теми. Міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський вважає, що Україна та Польща мають випрацювати спільне бачення Волинської трагедії та історичної ролі УПА. Вітольд Ващиковський наголошує, треба відпрацювати цей урок. Але цього не вдасться зробити, якщо в Україні відбудуться масштабні урочистості з нагоди 75-ї річниці УПА. Якщо так станеться, то з Польщі в Україну ніхто вже не поїде. Сподіваюся, що в Києві є усвідомлення цього, тому що послання з Польщі було дуже чітким. Українська правда, 27 грудня 2016 рік. Лідер керівної партії Польщі «Право і справедливість» Ярослав Качинський вважає, що майбутнє польсько-українських відносин під питанням через трактування в Україні власної історії, зокрема, ролі УПА. Все ще не визначено, чи Україна стане на позицію у формуванні історичної політики, яку в Польщі вважають неприйнятною,
чи буде Україна опиратися у своїй історичній легітимізації на традиції УПА, тобто традиції організації, яка вчинила злочини проти поляків, або зверне з цього шляху. Наголосив лідер партії «Право і справедливість». Українська правда, 30 січня 2017 рік. Тобто це офіційні заяви. Ми маємо і інші заяви, і теж представників власне польської влади. Є якісь заяви їхніх націоналістів, але в даний випадок ми взяли конкретні заяви, які треба розглядати серйозно. Бо це офіційна позиція представників нинішньої влади у Польщі. Хочу передати слово зараз в іншу студію, зокрема пану Миколі. От, на вашу думку, ми, якщо розглядати це питання в політичній площині, бо у нас дуже складна ситуація, якщо брати до уваги війну, те, що нам потрібні союзники, водночас нагнітання такої історичної ідеології, де, звичайно, що це питання в першу чергу впирається в патріотичні почуття, в першу чергу, жителів Західної України. І водночас має бути якась реакція нашої влади. І що тут політично, як розглядати цей процес для того, щоб ми виходили в конструктивне русло спілкування двох держав? Я хочу зразу зазначити, мені сподобався вступ Володимира Вірчака. Він однозначно наголосив, що з перших днів незалежності України почали працювати спільні групи істориків, фахівців по складних питаннях історичних, бо вони завжди є між сусідами, і в тому числі між Польщею і Україною накопилося дуже велика кількість цих питань. І пане Миколо, чергу... але зразу зауважимо, що вийшла дискусія, розлилася, так би мовити, з ріки історичної, і вона вже є предметом політичних заяв. Я зараз продовжу. Я був учасником однієї з таких зустрічей і в Верховній Раді, і в Луцьку приймав участь в конференції, і бачив, наскільки професійно історики, і в тому числі там були і політики, і це відбувалося в Верховній Раді України, і обережно підходили до заяв, і наскільки це все відбувалося толерантно в 2003 році. Зразу хочу констатувати про те, що якби навіть і сьогодні українці себе поводили ідеально, все одно було б загострення україно-польських стосунків. Бо проблема не в українцях, а проблема заключається в тому, що це є результат гібридної війни. Ми з вами є свідками відкриття історичного фронту гібридної війни. Тобто, по великому рахунку, коли історичні події використовуються для того, щоб наносити удар іншій стороні, нанести певні збитки. І зрозуміло, кому це дуже вигідно, тому що ця хвиля провокацій, все це створити погіршення відносин між державами, між Україною і Польщею, для того, щоб сформувати якесь таке негативне інформаційне тло наших взаємостосунків. Тобто ви вважаєте, оце дуже, дуже важливий нюанс, бо ваша думка слушна, і так дуже багато експертів говорять. Але я спеціально взяв дві заяви, вони менш-більш і навіть зважені, бо є багато емоційніші заяви, але це заяви представників влади. Тобто вони повелися на маніпуляцію Росії, на підігріття цієї теми в Польщі. Хочу зразу розмежувати мухи окремо, котлети окремо. Тобто істориків окремо, а політиків окремо. Історики, які займаються цією проблематикою, вони ставлять собі завдання дослідити, зрозуміти, десь в якійсь мірі розібратися. Взагалі історія – це не те, що було, а те, що написано про те, що було. А от політики собі ставлять зовсім інше завдання. Вони ставлять завдання прийти до влади, розподіляти суспільні блага, ресурси, і якраз історію використовують як інструмент приходу до влади. І от дуже часто політики використовують історію для того, щоб виступати в ролі суддів і здійснювати ось такі акції, які зараз і відбуваються, ці гострі заяви. Якщо добре попросити тих політиків, які робили гострі заяви, наприклад, той же самий Качинський, який заявив
про те, що в трагедії Волині загинуло більше людей, ніж це знищила фашистська Німеччина в Польщі, то я думаю, що його заяви не мають нічого з собою, ну, ніякого підґрунтя, тому що загинуло більше там 6 мільйонів, рахують, а цифри різняться жертв Волині, але вони не такі великі, як про це говорить пан Качинський. Це говорить про те, що політики часто не володіють глибокими історичними знаннями, а використовують емоції для того, щоб досягнути певної політичної мети. Дякую. Ми можемо говорити, що питання суперечливого погляду на ці події зараз знаходиться на якійсь стадії вже конфлікту. І ми бачимо, що це проявляється і в нас, і в Польщі, і десь вже доходить до рівня, переноситься на побут. Це є найбільш загрозливо, на мою думку. Пане Андрію, ви як соціолог і психолог, от давайте проаналізуйте нам цю ситуацію, для того, щоб ми, ну, зараз знали, де ми знаходимося, бо конфлікт завжди має свій сценарій розвитку, і через який період, чи через які етапи, якщо не період, ми далі можемо приходити, якщо історики не зможуть своїми фактами погасити оцю дискусію. Дійсно, це конфлікт, тому що конфлікти є внутріособистісні, між індивідами і, звісно, між групами і більшими соціальними спільнотами, міждержавні, власне, тут. Що я хочу сказати? Ну, варто би спочатку дослухатися до іншої сторони, так? Тому що якщо слухати поляків, то вони не з того ні з цього прийняли таку ухвалу чи постанову Сейму. Вони кажуть, що вони це зробили на відповідь, що, власне, їх турбує ситуація в Україні. Зокрема, в нас відбувається декомунізація, масове вулиці, так, і міста, переіменування. Відповідно, на зміну одним героям радянської доби, які поляків також не влаштовують, приходять інші. І, відповідно, ці механізми ідеалізації і героїзації, скажімо, звісно, що відбувається, так би мовити, заміщення. Вони кажуть, що вони зробили у відповідь хід на масове перейменування, власне, вулиць, пам'ятників. Якщо взяти навіть, наприклад, в нас костел польський функціонуючий, він на перетині вулиці Бандери і Коновальця. І я би частково погодився, що тут третя сторона зацікавлена в ескалації, але навіть самі українці не виробили єдиної позиції, тому що поряд від того костелу закладають пам'ятний камінь з пронаціональними, націоналістичними, навіть частково в позитивному аспекті лозунгами, а друга частина Тернополя стоїть за картою поляка до консула в цьому ж костелі, б'є себе в груди, є з тим поляк, і їде на заробітки туди. І, відповідно, навіть в Західній Україні немає такої консолідованої позиції, вже не говорю про Східну. Якщо брати дійсно по етапах конфлікту, тому що конфлікт – це процес, складний процес. Інколи він триває десятиліттями, а то й століттями. І дуже важливо знати, на якій фазі ми зараз знаходимо. Ну, класично, конфлікт диференціюють на 4 фази. Це перша стадія проблемної ситуації, коли ще латентна, прихована, коли терплять один одному, нічого ще не вербалізують, просто, скажімо, невдоволені ситуацією. Друга стадія – це вже інцидент. Він може бути мінімальний. І тут психологи кажуть, неважливо, чи там вбили 6 мільйонів людей, чи одну особу, абсолютно немає значення. Дуже часто буває так, що менший інцидент
провокує більшу хвилю загострення. Тому що оцей інцидент – це такий спусковий крючок, який показує глибину протиріч. Тобто терпіли, оця латентна стадія прийшла, а потім досить маленької краплинки, щоб, ну, як сірник… Каталізується вибух. І все. От ми зараз на стадії інциденту. Тобто запалився сірник, було тертя, він зараз загорівся. Наступна стадія – це буде, власне, ескалація, дуже стрімка ескалація, якщо неправильно поводити, і буде криза, розрив. І після того знову фаза спаду, завершення, але коли один одному поб'ють лоби. Для чого це важливо знати? Тому що на цій латентній стадії, прихованій, яку ми вже минули, і, власне, не справилась як наша держава, так і керівництво Польщі з цією ситуацією, в цій латентній стадії конфлікту 92% конфліктів вирішуються конструктивно. Розумієте? На цій стадії, в яку ми зараз перейшли, вже інциденту, можливості тільки 46% конструктивного виходу з цієї ситуації. Якщо ми ще будемо зволікати, перейдемо до стадії вже, ну, подальшої ескалації до розриву, шансів вийти з конфлікту в конструктиві залишається тільки 5%. Уявляєте, наскільки це? І потім уже через взаємні, скажімо, деструктивні впливи, ми знову повернемося до шансу, до фази спаду, але там також буде 20%. Тобто, якщо ми зараз це локалізуємо, то шансів 46% і плюс є тенденція, що цей конфлікт буде легше подоланий. Тому що зараз ще не включились ці емоційні механізми, більше раціологічні працюють. І плюс це ще масово не поширилось настільки на всі верстви населення. Тому що, якщо це йде від Сейму, скажімо, і поширюється як піраміда вниз, то, відповідно, задіюються також психологічні механізми. Так званий стадний синдром. Стадний синдром, він, власне, дуже люди хочуть наслідувати, приймати якусь готову позицію. Ну, скажімо, це приклад, коли людина переймає релігію. От вона народилась в цьому середовищі, вона буде католиком, вона в іншому середовищі народилась, вона буде мусульманином. Так? Тобто вона не критично до того ставиться. Їй кажуть, що так воно. І вона, або коли 70% там підлітків палять. Так? І, власне, це затягує. І оце когнітивні спотворення йдуть розмови. Тобто людина навіть не задумується, що може це не так. Вона вже не бачить цих суперечностей, вона цьому довіряє. І більше того, тверезо мислячі люди, вони не хочуть в цій ситуації вклинюватись і заперечувати. Тому що буде задіюватись синдром білої ворони, знову ж таки. Розумієте? Якщо масово, а я тут окремо, от нехай зараз в Росії почнуть казати, що Україна права, так? Власне, таку ж саму поляки одержать реакцію в себе в країні, якщо вони не будуть підтримувати цю лінію і ефекту повального захоплення. Поки це ще не розійшлося, потрібно дуже швидко, ну, це буквально місяць-півтори є на те, щоб не перейти в цю наступну стадію. Значить, ми правильно робимо програму і актуалізуємо проблему. Вчасно ще якби аналізуємо ситуацію, що дасть можливість, можливо, бо це залежить від кожного, так? Від кожного з нас, від людей, які їдуть до Польщі, від поляків, які приїжджають сюди, а ми тут з ними спілкуємося. Багато чого залежить від того, як ми будемо із собою спілкуватися, як будемо налагоджувати цю міжнаціональну комунікацію. І, до речі, я хочу попросити якраз зараз наших режисерів налаштувати нам, підготувати скайп-зв'язок із Польщею. Зокрема, з нами будуть спілкуватися українці, які там працюють, це журналісти, і вони зможуть нам розповісти, власне,
яка ситуація в інформаційному просторі. От вони це знають, і ми будемо знати вже, знову ж таки, настрої, в якійсь мірі це не соціологія, звичайно, але в якійсь мірі будемо знати настрої і українців, які там живуть, і поляків, які слухають цю інформацію, і теж якимось чином на це реагують. А зараз я пропоную зосередитися на тому, як справді ну, ми маємо оцінити певну ситуацію поширення цього конфлікту і в себе, так? Тобто, наскільки це поширюється на нас, і наскільки це поширюється, зокрема, на фахові кола. От, бо ви сказали, що працювали, так, і ще працюєте, так, в цій групі, яка виробляла різну літературу і готувала різні матеріали, які стосуються такого принципового тлумачення цих суперечливих історичних фактів. Так ось, щось змінилося зараз в вашому спілкуванні? Чи ні? Чи поки що це емоційно-політичне нашарування погляду іншого на ці події ще не торкнувся фахівців? Ви знаєте, ні. Істориків це очевидно, що не то. Це питання до всіх істориків, які якимось чином спілкуються з нашої студії, з своїми колегами в Польщі. Істориків очевидно, що це не торкнулося. Власне, ми як підтримували, так і підтримуємо надалі добрі теплі стосунки з польськими колегами. Іноді вони просто надсилають незрозумілі речі, які в них відбуваються в польському політикумі. Але я хотів просто проапелювати ще кілька слів на те, що відбувається зараз в Польщі, і те, що пов'язано власне з нашою декомунізацією. Дуже дивні речі відбуваються в Польщі, і вони дещо синхронні з тими, які відбуваються в Росії. Тобто, окрім тих заяв, які прозвучали від Качинського, Качинський ще сказав дуже гучну заяву про те, що з Бандерою Україна в Європу не піде. І тут дуже велике запитання до Качинського і до загалом правлячої партії «Правої справедливості». Якщо вони керуються найбільшою трагедією, це Волинська трагедія, так, 42-45 роки, то запитання, а де ж знаходився Бандера в 42-му році, коли починалася УПА? В концтаборі Заксенгаузен. Чи міг Бандера керувати українською повстанською армією? Очевидно, що ні. Коли вийшов Бандера з концтабору Заксенгаузен? Наприкінці осені 44-го. В квітні, березні 45-го ми вже фіксуємо мирні переговори між армією Крайовою та українською повстанською армією. Тобто це перша просто-напросто історія. Друге питання. Тобто чи повинні ми полякам пояснювати, що Бандера для України є героєм? Знову ж таки, очевидно, що ні. Тобто поляки мають дуже багато своїх героїв. І ми, наприклад, не піднімаємо питання, чому це герої в Польщі. Скажімо, в польському гімні звучить ім'я Стефана Чернецького. Він звучить в польському гімні. Але для українців це фактично кат. Тому що це людина, яка в 1953 році вирізала цілі українські села. Та, наприклад, село Ставище, село Погребище під час війни за незалежність, під час козаччини Хмельницького. Тобто, чи ми маємо ставити ультиматум до поляків, забирайте, будь ласка, прізвище з гімну, бо це нас не влаштовує. Тобто ось такі речі. Скажіть, будь ласка, ці питання якраз такі досить гострі, принципові в тій вашій групі. Вони обговорювалися, бо зараз ви чули заяву Ващиковського, так, міністра закордонних справ, який ніби каже, що знову треба якби створювати якусь там групу і узгоджувати ці події. Робота триває, і я вам просто наведу приклади. Та, наприклад, цього року, окрім того, що ми в Україні відзначаємо 75-ту річницю УПА, в Польщі буде відзначати 75-та річниця створення армії Крайової. Минулого року був дуже цікавий прецедент, коли на території України хотіли встановити меморіальну дошку двом чихочемним. Це польські десантники, які вишколювалися в Великобританії і десантом закидувались на територію Польщі та України для боротьби з німцями. Це Вацлаву Капісто і Леонарду Зубу-Здановичу. Пропонувалося їм встановити меморіальну дошку. Однак, архівні документи свідчать про те, що, зокрема, Леонард Зубу-Зданович належав до такої формації, як Народові сили збройні. І брав участь в не одній антиукраїнській акції, де загинуло близько сотні мирних жителів.
Тобто для поляків, ймовірно, він є герой, він нагороджений орденом Хрестом Віртуті Мілітарі та багато чого іншого. Ну для українців він не може бути героєм. І що, власне, як ми до цей конфлікт вирішили в історичному колі? Тобто, бо конфлікт був на рівні політиків. Ми відшукали в архіві СБУ кримінальну справу в 4 томах на керівників армії Крайової на Волині. І один з цих керівників – це був якраз Вацлав Капісто. Ми скопіювали цю справу, це близько 5000 аркушів разом з фотографіями, і ми передали польським колегам-історикам. Тобто, будь ласка, це є документи, які розповідають про історію вашої національної формації, вашого резистенсу, вам буде цікаво прочитати. Тобто, все гаразд, робота триває, але оця політика, вона роздувається штучно. Дякую. І режисери вже мені сигналізують, що у нас є скайп-зв'язок, і на зв'язку з нами Мар'яна Кріль. Вона журналіст, проживає у Любліні. Мар'яно, ти мене чуєш, так? Слухаю вас. Алло, слухаю вас. Так, отже, ми вже її бачимо, Мар'яно. Вітаю. Добрий вечір. Доброго вечора. Ми погано чуємо Мар'яну. Прошу, звукожу серію. Добрий вечір. Звук. До тебе питання. От... Ти маєш можливість спілкуватися з великою кількістю людей, і ти, звичайно, маєш можливість моніторити цей інформаційний простір. Тому нам цікаво зараз почути з твоїх вуст, от як культурні еліти реагують на заяви політиків, і, зокрема, журналістське коло реагує на заяву цих політиків. Ну, на початку я би хотіла сказати те, що сказав Володимир, стосовно заяви. Зробіть звук. Так, вже добре? Так, зараз чуємо добре. Те, що сказав Володимир стосовно заяви Презеса Качинського, я не можу інакше назвати цю людину, тому що це не є президент країни, але фактично він керує країною, ніякий не Анджей Дуда, а який заявляє дуже гучні заяви, не опираючись абсолютно на що. Я би хотіла, щоб ви не брали їх до уваги дуже серйозно, тому що ця людина викликає багато гніву. Добре, зараз чую. Ця людина викликає дуже багато сміху в польському суспільстві і не лише в польському суспільстві. І стосовно також того, що сказав пан психолог, польський костел, я б так не казала про католицьку церкву в Україні, яка вже давно набула іншого виміру і вона має... Ну, хоча зараз це є Римокатолицька церква, тому я б казала, на яких вулиць вона виходиться. І тепер стосовно вашого питання. Цю кризу в українських відносинах варто ділити до трагедії ПІСу, після трагедії ПІСу. Тобто приблизно минулого року, в січні, коли всі державні дні прийняли владу, це стосується і телебачення, і радіо, і газет. І пішла велика медійна політика, зокрема, і в Україні. Це дуже важливо, тому що класичний поляк, він дуже мало знає ці події, але через цю медійну, скажімо так, тему, дуже багато людей звертає уваги, власне, як гучно про це говорить преса. Дійсно, це дуже важлива, дуже важливо про це говорити. Однак, на жаль, не всі ЗМІ звертають увагу на те, що говорить історики, і навіть не вникають в це. Якщо йдеться про побутовий рівень, то зараз українські національні відношення в Польщі є дуже легко. Особливо це на прикладі Перемишля видно. Також українським студентам почасти дуже нелегко. Буквально декілька тижнів тому в Жешеві, маленькому Жешеві, була побита група студентів польськими однолітками, можна сказати, які запитали, чи є Львів, а вони сказали українські. Вони просто отримали, були побиті. Я проживаю в Любліні 6 років, і за цей період не було у мене ніяких атак, але буквально декілька місяців тому мені навчили казати, говорити польську, тому що тут Польща. А я сказала, чому я маю говорити з друзями польською, що мені сказали, піди на фільм «Волинь». Але я не розумію, що має фільм «Волинь» до моєї мови зі своїми друзями.
Але, до речі, про фільм «Волинь», Мар'янко, чи підтвердиш мою інформацію? Так, наскільки мені відомо, фільм «Волинь» не став популярним у Польщі, і касовості там не було. Поляки не пішли на нього. Ні, поляки пішли на нього. Не чуємо, дайте звук. Угу. Поляки пішли на цей фільм. Пішли, і... так? Дуже багато було, я можу сказати вам, і по-перше, був дуже великий медійний теж промоція взагалі повсюди. Я пригадую прем'єру, в жовтні цього року дуже багато було, і поляки ходили на цей фільм. Єдине, що цей фільм не отримував жодних нагород на престижних кінофестивалях, і він не став, скажімо, великим витвором кіномистецтва абсолютно. Взагалі він є мало естетичним з цієї зору, але ти ходив. Не чуємо зараз. Але, кажу, поляки ходили на нього, і він досить таки популярний. Бачите, ми сказати, не маємо цієї повної інформації, бо десь говорилося про те, що він мав зібрати якусь певну суму, але насправді не зібрав. От, така інформація дійшла до України, просто я кажу теж, чим володіють експертні кола. Скажіть, будь ласка, тобто, на сьогодні ми вже бачимо перенесення, оце пан Андрій потім нам прокоментує, оце перенесення цієї політичної комунікації на простих людей, так? Зокрема, на українців. І стає вже трішки по-іншому це все відбуватися. А от позиція ЗМІ, от з якого боку вони подають цю тему? Тобто ми бачимо збалансовану інформацію, чи все ж таки вона трішки, скажімо, теж політизована, накручена, і там є закладений одразу сценарій сприйняття, який формує свідомість? Отже, дивіться, якщо йдеться, наприклад, про влітку, коли, якщо ви пригадуєте, була процесія у Перемишлі, на яку напали польські націоналісти, то тоді дуже багато говорилося, власне, в цьому історичному контексті, і, зокрема, наприклад, говорилось про те, тобто вживались такі мова ненависті, тобто, наприклад, контроверсійність, там ще якісь інші речі. Натомість зараз історичних моментів є якби мало. Тобто ЗМІ, наприклад, дуже багато говорять про цей контекст мігрантів. Наприклад, це залежить, знову ж таки, від преси. Якщо, наприклад, газета «Виборча» дозволяє якусь об'єктивність, і тоді вона також дуже провокує, то, наприклад, перший канал польського телебачення дуже маніпулює у тому, хто говорить, можна сказати, лише в польському контексті чи до уваги інших думок. Дякую вам. Ми зараз продовжимо обговорення, і, зокрема, того, що ви нам сказали тут у студії, але якщо можна, будьте на зв'язку, ми ще раз з вами зв'яжемося, якщо вистачить нашого часу. Тому що зараз ми маємо свіжу інформацію, яка для нас є дуже важлива, теж її обговорити, бо нам тоді треба теж давати якісь посили людям, як вони мають виходити. Не дарма ми робимо цю програму, тому що ми вже відчули, що змінюється структура інформаційна, кількість фактів, емоційність, політизація, і питання взагалі не тільки історії, але й національності. І тому треба, щоб і українці реагували, і, зокрема, влада реагувала так, щоб ми вийшли конструктивно з цієї, якщо нас ще є 46%, сказав пан Андрій, конструктивно з цієї ситуації, і водночас відстояли своїх українців, які проживають у Польщі. Наразі я вам дуже дякую. Будьте на зв'язку, ми постараємося ще раз з вами зв'язатися для того, щоб поспілкуватися, можливо, теж ви почуєте певні факти, захочете висловитися. Ще раз дуже вам дякую за те, що відгукнулися на нашу пропозицію поспілкуватися. От в іншій студії в нас є пан Володимир і пан Микола Бармак. Пане Володимире, якщо брати і історичні факти, так, і дійсність зараз, ми почули реальні факти життя вже українців нині в Польщі. Тобто, от історія і тлумачення, і сприйняття вже починає тиснути на нинішню ситуацію. Але ви як історик, от як ви гадаєте, ці 46% фахові історики з вашими однодумцями в Польщі можете якимось чином зупинити власне неконструктивну розмову чи ні? Знаєте,
Для того, щоб зупинити цю неконструктивну розмову, яка ведеться на політичному і пресовому рівні, треба, щоб історики говорили. Дана заява Качинського і, власне, проблема Волині, яка педалюється в Польщі, вони зробили дуже цікаво. Вони взяли певну обмежену географію, Річ Посполита була куди більшою, ніж Волинь, і взяли дуже обмежену ділянку часу. Та ділянка, яка, вочевидь, для тих, хто роздмухує цю проблему, була з їхньої точки зору вигідна. І далі почалась розробка проблеми Волині на більш компресовому рівні з педалюванням кривавих моментів і того, що, в принципі, виносити на екрани, на шпальти газет чи на екрани телевізорів, чи тим більше, якщо згадувалось фільм «Волинь», є не зовсім коректно, навіть з такої загальнолюдської точки зору. Коли говорити про УПА і її діяльність на території між Віслою і Дніпром, варто говорити і тоді проблеми розглядати не загал, а тоді треба згадувати і першу українсько-польську війну, і згадувати те, що Галичина і Волинь були окуповані польськими військами, і що це і тоді вважалося незаконно, і в пізніші часи. Треба згадувати і пацифікацію, і репресії, які чинив польський уряд, і закриття українських шкіл, і ще дуже великий список чого. Але дивіться, якщо просто це згадувати, що все це було, то це з нашого боку може дати просто виток емоційно-політичного нашарування на тему, і ми будемо мати зворотню ситуацію, коли поляки будуть казати, що хто приїхав сюди чи проживає, що вони мають якісь певні ущемлення з нашого боку. Так? Тобто наше є на сьогодні завдання зберегти людські стосунки з Польщею, які досі були, і зберегти міждержавні стосунки як нашого партнера. Бо, як не крути, Польщі теж вигідні ми як партнери, і нам це теж дуже вигідно. Тому що ми перебуваємо в стані війни, і такий партнер, як Польща, який нас підтримує, і який є зараз і далі заяви того ж самого, попри ці історичні колізії, міністра закордонних справ, про те, що Польща активно буде підтримувати Україну в плані її відстоювання своєї незалежності і супротиву Росії. Будь ласка, пане Миколо. Будь ласка. Знаєте, щодо даної проблеми, мені здається, що якщо б польські ЗМІ активніше демонстрували те, що діється в нас на Східному фронті, показували ті позиції, над якими мири червоно-чорний прапор, демонстрували тих бійців, які захищають не тільки Україну, але й, в принципі, всю Європу від російського мілітаризму. То це би понизило градус. Це би абсолютно допомогло. І з іншої сторони, я так думаю, що поляки мали би розуміти, що якщо наша армія не стримає російські танки на Сході, то від Донецька докотитися до Варшави не так же й довго. Дякую. Пане Миколо. Мені здається, що ми трошечки в сторону пішли, але я хотів би сказати, що, на жаль, і Польща зараз отруїлася історією, і Україна отруїлася історією, і за останніх 25 років не спромоглися зробити єдиної історії України, яка б сприймалася в суспільстві, і історики не виконали свого завдання. І ми сьогодні бачимо історичний фронт цієї страшної гібридної війни, коли історичні питання, які б мали б уже давно примирити суспільство і піти в минуле, бо тих людей, які, скажімо, постраждали або приймали участь, немає, вони ще більше отруюють суспільство, ще більше не дають йому жити. Кожна країна має власну історію. І між сусідами завжди виникали конфлікти. І зрозуміло, що українські герої ніколи не будуть польськими чи російськими героями. Ніколи російські герої не будуть для українців тими героями, яких будуть шанувати. Ні Петро І, ні Катерина ІІ. Ніколи, скажімо, інші особи. Це є, власне, історія кожної країни. Якщо уважно подивитися на Юзефа Пілсудського, то це терорист, націоналіст, але з великому рахунку він створив сучасну Польщу, і Польща його шанує. І ми його так само маємо шанувати. І по великому рахунку ми так само маємо шанувати власну історію. Що стосується питання, що робити? Ну, перш за все, не треба кричати, що все пропало. Немає вже там такої великої такої серйозної проблеми. Да, програли битву, але війну не програли. 46%, пане Миколо, говорить соціологічно-психологічна статистика. Кинули значно, такі великі сили на цю війну були кинуті за ці роки.
Українським національно-визвольним рухом і взагалі Волинської трагедії почали займатися від сили 20 років, а якщо серйозно, то і того менше. А архіви порозтягували по всьому світові, і рівень фальсифікації йшов іще під час того, коли відбувалися ці події. І українським історикам дуже важко. Крім того, на фінансування цих досліджень самого початку польської держави виділялися великі гроші. А для українських істориків, для здійснення таких наукових досліджень, коштів не треба, і в нас дуже багато талановитих істориків або власним коштом, або просто виїжджають з України, які б могли б займатися цими історичними дослідженнями. А я б хотів би сказати про те, що би не сталося, поки що в цій ситуації українці і поляки залишаються союзниками, і відповідно незалежно від того, хто би прийшов би в Києві чи в Варшаві до влади, тому що зрозуміло, що ми маємо те, що нас об'єднує, це спільний ворог, це Путін і Кремль, і тут нема куди діватися. Але треба зрозуміти, що в цей період україно-польських стосунків, коли ми один перед другим вибачалися, коли ми другого просили акції примирення, різноманітні резолюції, він уже пройшов. Я б навіть його сказав би, що ми не його не переварили, тобто спочатку не дослідили, а потім треба було вибачатися. А ми почали вибачатися, ми почали просити вибачення і вибачати, замість того, щоб дослідили фахівці ці проблеми, а потім вже наступний етап. Політики його трошки перескочили. Але оцей період слів закінчився. Зараз повинні працювати фахівці, дослідники, історики. А з другого боку, на побутовому рівні, на рівні суспільства, ми маємо зосередитись на конкретних акціях. Те, про що сказав Володимир Бельчак, він сказав про те, що конкретний обмін справами, кримінальними, архівними справами, догляд за могилами, далі по обидві сторони кордону, відповідно, пошук тих провокаторів, бо дуже багато провокаторів і провокацій, які відбуваються, це не випадкові, навіть синхронно, а вони кладуть свій відбиток на все суспільство, звинувачується суспільство. Іноді навіть інформація в деяких засобах масової інформації швидше проходить, ніж ці акції відбуваються. У мене таке враження складається. І причому дуже вдало вибирається час. І саме нагайне завдання, я би хотів би сказати, от в історії, в Польщі існує велика кількість історичних каналів, журналів, книжок видається, державне фінансування. Ви можете назвати хоч один історичний журнал, який видається, масовий, популярний історичний журнал? Не що історики пишуть самі для себе і самі його читають, для своїх пане наукових. Пане Миколо, в нас, я маю на увазі на ТТБ, для всієї Тернопільщини є програма історична, програма, на яку ви теж проходите. Програма, а цілий канал. От, наприклад, існує... Цілого каналу, ну, немає ще. Ну, є цілий спільний канал, наприклад, культурний канал французько-німецький, Арте. Такий би тобто сам... ви маєте на увазі загальнонаціональний так, такий канал? Так, загальнонаціональний. А чого б не зробити цілий канал україно-польський і подавати польську інтерпретацію історії, українську інтерпретацію історії, пробувати давати можливість фахівцям дослідувати, слухати за один круг і відповідати. Відповідно, доходити до якоїсь спільної думки. Тобто історики повинні спілкуватися вільно і треба потихеньку розміновувати ті історичні міни, які нам заклали попередники. А сьогодні фахівці гібридної війни дуже так професійно використовують у цій війні, яку ми зараз ведемо. Гаразд, дуже вам дякую. Я ще хочу заакцентувати вашу увагу, бо час піджимає, на все ж таки оці посилені культурні комунікації, яка все ж таки є між Україною і Польщею, і вона дає певні результати. Один з прикладів, значить, письменник Борис Гоменюк, який був добровольцем і служив в зоні АТО, за результатами своєї бойової діяльності видав книжку «Вірші з війни». І польські літератори зацікавилися, от те, що говорив пан Володимир, зацікавилися цією історією письменника, який став солдатом, і запропонували йому видати цю книжку, і запросили на репрезентацію, і відбулася не одна репрезентація. Я сьогодні зв'язався з Борисом Гоменюком, він якраз теж перебуває зараз в зоні АТО, разом з друзями і колегами знімає фільм про свого побратима. І я попрошу режисерів зараз підготувати це відео,
ми спілкувалися по телефону, і мені здається, він дуже, дуже правильно пояснює те, як можна вести діалог з поляками, і як правильно їм пояснити, чому ми не можемо сьогодні відмовитися від того, чого вони просять. Будь ласка, дайте матеріал до ефіру. Насправді, довго йшов до Польщі, до певної міри, можна сказати, йшов багато років, тому що так вже сталося, що у мене, моя бабуся була полька, я багато про Польщу чув, але за 50 років ніяк туди не вибрався. І, мабуть, і не вибрався би, якби одне ця війна, якби не вірші з війни, і якби польські літератори, польські перекладачі не зацікавилися, власне, цими віршами, віршами з війни. Справді, книжка, власне, є повноцінні два переклади. Один переклад на кримсько-татарську мову, що є природні, бо кримські татари – це частина українського народу. І є повноцінний переклад з війни польською мовою. Я справді восени 16-го року мав приємність відвідати Польщу. Власне, мав 6 презентацій в найбільших польських містах. Я мав різні аудиторії. Я теж їхав з певною осторогою, боячись, можливо, десь того, аби не прозвучало слово «Волинь». І мені б довелося, сказати все, що я думаю з цього приводу. Але слово «Волинь» на моїх презентаціях, а на певних презентаціях було понад сотні людей, ні разу не прозвучало. Вони з різних причин, хоча було, можливо, хоча мене застерігали перекладачі, застерігали модератори, які, власне, організовували цю поїздку, власне, поляки. Що в залі присутні люди, які прийшли на скандал. Скандалу не було жодного разу. Бо меседж був такий. Якщо ви не маєте поваги до нашого минулого, до нашої історії, майте повагу до нашої нинішньої боротьби. Тому що у нас війна, український народ б'ється, б'ється на війні, в тому числі і за Європу, в тому числі і за Польщу проти найбільшого агресора там останніх десятиліть і століть Російської Федерації. І ми будуємо свою державність, зокрема, ми будуємо свої збройні сили на певному фундаменті, на певних стовпах. На героїці вояків УПА. Спроба, навіть гіпотетична спроба, вигнати з фундаменту нашої, так би мовити, будівлі, там, постать Бандери чи постать Шухевича, цього яких УПА, вона є неприпустима. Це неповага до нашої боротьби, до того, що ми робимо сьогодні. Це звучало, воно було і в тексті, і в тексті всіх зустрічей, всіх розмов. Я абсолютно переконаний, що переважна більшість поляків на нашому боці цій війні, переважна більшість поляків не мають ніяких там революційних настроїв стосовно України і українців. Переважна більшість поляків абсолютно наші симпатики і добрі сусіди, я б не сказав більше, це наші брати. Але завжди в кожному суспільстві є якась грайка не дуже далеких і не дуже розумних людей, заохочуваних десь іззовні, з боку Російської Федерації, зокрема фінансово. Є такі в Німеччині, є такі і у Франції, є такі і в Україні, на жаль, є такі і в Польщі. Але ми не будемо, це було б глупством і помилкою, судити про Польщу, судити про поляків за там виступами чи заявами окремих маргінальних політиків. Отже, як бачимо, культурний спектр, який достатньо добре відпрацювали люди самі, без допомоги влади, між собою, він дає свій результат. І чи можна було би зараз, враховуючи вже нагнітання, далі цим напрямком рухатися? Це запитання до усіх, і, зокрема, до пана Андрія, і як соціолога, і психолога. А водночас я хочу звернутися і до наших глядачів, зокрема, і в Польщі, і, зокрема, до Мар'яни. Бо далі ми вже будемо говорити тільки конкретно, а що нам робити. Зокрема, як там з Польщі бачиться, а що нам робити.
Бо ви всі там перебуваєте в цьому середовищі, ви знаєте краще, яким нам шляхом рухатися для того, щоб це зупинити, бо ми маємо сьогодні, ще раз кажу, 46% можливостей дійти конструктиву. Ну, Мар'яна вже в нас на зв'язку, вона нас слухає. Ми дамо можливість пане Андрію відкоментувати моє запитання, і потім включимо Мар'яну і будемо обговорювати. Будь ласка. Будь-яке дослідження наукове, історичне – це лише сировина для подальшої роботи, не більше. Найґрунтовніша, найправдивіша монографія історична – це лише сировина, тому що вона непридатна для споживання широкими масами населення. Тобто ми чітко мусимо розуміти, що є в кожному суспільстві еліта, є масова культура. І ну, в психології це елементарні речі. Є поняття інтерпретація. Інтерпретація, щоб... Тлумачення. Ні. А от, власне, тлумачення і інтерпретація – це зовсім різні речі. Інтерпретація – це для себе зрозуміти, встановити якийсь факт. А тлумачення – це для когось. Це кардинально різні процеси. Відповідно, історики собі інтерпретують, а тлумачити треба перекодовувати цю інформацію, щоб витлумачити для когось, не фахівця, розумієте? І відповідно, тут один раз побачити краще, ніж 100 разів почути, розумієте? Чим оперують історики і науковці? Фактами, факт. А масова свідомість оперує образами, виключно образами. А це протилежний спектр сприйняття. І відповідно, будь-який один відеоролик, наприклад, буде набагато ефективніший, ніж 5 наукових конференцій, скажімо. Або ж, наприклад, ця сировина істориків, але трансформована у вірш, у художній твір, у фільм «Волинь». От, наприклад, був фільм «Вогнем і мечем», де, власне, нормальні, складні, але нормальні були взаємини. І, відповідно, це настільки поширюється. Але фільм «Волинь», оця те, що ви сказали, тобто поляки вже почали цей процес, але в інший бік. Ну, на жаль. Звісно. А чому? Тому що ми пасивні в цьому процесі. Тобто ми маємо більше вкидати їм інформаційних приводів сьогодення, які би зміщували акценти. Розумієте? Тобто, якщо... Зокрема, наприклад, про війну. Так, більше їм нагадувати, якщо буде що там більш сильніший подразник, то на ефекті фігура-тло це автоматично відійде на другий план, як фонова інформація це стане. І це один з прийомів, скажімо, як вийти з гострої кризи конфлікту, тобто змістити акценти, переключити увагу чимось іншим. А в нас виходить, що поляки самі собі за свої кошти перекладають вірші українців, розумієте? І відповідно, якщо б ми їм давали більше позитивних інформаційних приводів, то таким чином ці позитивні інформаційні приводи витісняли би ці негативні минулі, скажімо, уже пережиті. Дуже дякую. Зараз почнемо спілкуватися з Мар'яною, яка на зв'язку з Польщі, а до усіх решту експертів, і істориків і політологів у нашій студії в мене буде запитання, яке ми вже обговоримо в самому кінці. Це я попрошу вас сформувати кілька фактів, які ми доступно донесемо до наших глядачів про нашу оцю суперечливу історію, для того, щоб вони могли вільно оперувати фактами, стояти теж на якомусь твердому фундаменті в спілкуванні з своїми, ну, назвемо опонентами, якщо йдеться про якусь побутову дискусію, але ці факти мають нас не розмежовувати, а примиряти. То попрошу назвати ці факти. Під кінець я до вас з цим запитанням звернуся. А зараз на зв'язку Мар'яна. Отже, так, як бачиться з Польщі вирішення, от я поки що постійно намагаюся вживати слово суперечностей, а не конфлікту. Як бачиться вирішення цих суперечностей, які стосуються нашої історії?
Ну, я думаю, мені складно сказати за все польське суспільство, але те, як це, зокрема, виникає з моїх розмов з польськими колегами, то треба говорити. Звичайно, говорити, але для того час. Я думаю, що культурний фронт, вже тут зазначалося у студії, є дуже важливим і для цього справа дуже багато робить. Це польські підтримки українців, ну, в найрізноманітніших галузях. Це дуже важливо, те, що українські художники, письменники, перекладачі мають змогу собі проявити різні резиденції, розвиватися і також промувати українську культуру. Тут з цього боку, як українські студенти, аспіранти, зокрема, я також як ведуча програмна радіо, стараюся дуже багато говорити в тому ширшому контексті, тому що для нас безпосередньо він є знайомий. І так буде це виходить, але звичайно не до всіх. Я вважаю, що треба жити далі, треба розмовляти з собою, ні в якому разі не замовитися. Гаразд, дуже дякую. Дуже дякую. Тепер оце моє питання, яке вам поставив заздалегідь, історичні факти, які ми маємо озброїти наших українців для того, щоб вони могли конструктивно спілкуватися і доводити, відстоювати свою історію. Бо як ми бачимо, от заява Бориса Гомуніка про те, що ми не можемо вийняти з нашого фундаменту ні Шухевича, ні Бандеру, ні інші аспекти, це не тільки заява письменника. Це заява людини, яка воювала, яка постійно туди ще й їздить і зараз. Тобто, а там, от ми більше спілкувалися, тільки фрагмент дали до ефіру, таких поглядів більша частина бійців. І незалежно від того, вони з Західної України чи Східною. Там активно йдеться комунікація, обговорення якраз і історичних аспектів, які стосуються політизації нинішньої дійсності України і міждержавного діалогу. Тому це дуже складно, насправді. Дуже складно буде поступатися якимись нюансами. От пан Андрій говорив, що ми маємо поступитися. А цими питання буде складно. Взаємопоступки мають бути. Ні в якому разі не поступитися. Одна з поступок, яку вже українці зробили, це, ми знаємо, одного з мерів, якому заборонили Польщі, так? Дозволили. Але були заборонили, так? Заборонили в'їзд, так? Це був дуже великий шум, і політикум польський звертався до української влади, дозволили йому далі в'їжджати в Україну. І Україна пішла на поступки. В СБУ були конкретні аргументи, чому вони заборонили йому в'їзд. Ми поступилися. Так? Ми зараз повинні побачити, як пан Андрій каже, взаємний крок з боку Польщі. Отож, аргументи для масового поширення. Будь ласка. На мою думку, українцям дуже мудро було зазначено, ні в якому разі не слід поступатися, і нарешті потрібно забути про цей комплекс меншовартості, який є в українців. Тобто це є наші герої, і в принципі ми нікому не зобов'язані пояснювати, чому це є саме наші герої. Це є наші герої, в них є свої, власне пан Микола зазначав, що росіян є свої, в поляків є свої. А друга точка, про яку потрібно говорити, це залишити все-таки історію для істориків. І третя точка, от, власне, навіть в Волинському конфлікті можна дуже багато знайти точок дотику. Скажімо, співпраця армії Крайової і Української повстанської армії. В 46-му році був унікальний випадок, коли ці дві сили об'єдналися для того, щоб напасти на районне містечко Грубишів. Вони провели цю акцію успішно, і тоді було набагато тяжче об'єднатися, тому що ці хлопці буквально недавно воювали один проти одного. Рани були свіжі, хтось з них втратив родичів, хтось втратив батьків, і вони тоді об'єдналися. Тобто вони об'єднались проти спільного ворога. Зараз, власне, Україна і Польща в Європі теж стоїть проти спільного ворога, який рухається зі Сходу. От оце є об'єднавчий фактор. Так, ще можна по слову, але дуже коротко, тому що режисери вже мені сигналізують, що в нас вже кінець. Будь ласка. Завершення конфлікту і вирішення конфлікту – це різні речі. Тобто, перше, можна завершити чотирма способами. Це виграти, програти. Одна сторона виграє, друга програє.
Програти-програти, виграти-виграти. Відповідно, кожен хоче виграти, а щоб інша сторона програла. Це найменш деструктивна позиція і найменш короткочасна. Тому що якщо одна сторона виграє, а друга програє, інша сторона робить все можливе, щоб довести, що це не так. І, відповідно, не можна йти таким шляхом, що є наша єдиноправильна позиція, і ми вам нічого не зобов'язані робити. Пояснювати далі. А щоб виграти, виграти і вийти на конструктив, щоб не були втрати з обох сторін, це має бути визнання цінностей один одного як власних і дуже шанобливе ставлення один до одного. Якщо ми перейдемо на особистості, буде задіяна стратегія програти, програти, та як можна розрубати живу дитину навпіл, щоб нікому не дісталось. Так, в іншій студії даємо слово. Коротко, буквально 10 секунд кожен. Знаєте, я б хотів би сказати, що не можна спрощувати проблему. Ми повинні бути свідомі того, що навколо нас є ті держави, яких ще не перехворіли до кінця імперські замашки. Це і Росія, і в Польщі є багато людей, які мають імперські погляди. І є Угорщина, і Туреччина нас. І нам ще й далі прийдеться оцей дефіцит державності нашої історії доводити те, що ми його мали в минулому, і ще й в майбутньому доводити про те, що ми не є якоюсь вигаданою клаптиковою державою, а ми є нормальною державою. І з іншого боку, ми не є унікальною якоюсь там країною в Європі, яка переповнена вся Європа, історія Європи переповнена проблемами. Нам треба подивитися, як вирішували проблеми поляки і німці, як вирішували проблеми німці і французи, і можливо взяти цей досвід. А ще б хотів би зазначити, що Волинська трагедія ніколи не об'єднає ні українців, ні поляків. Як би ми не хотіли б того, але по великому рахунку історики, деякі історики говорять про те, що це був польсько-український конфлікт навіть з елементами етнічної війни. І тут треба ще в ньому розбиратися, в цьому конфлікті. І дуже важко сказати, хто кого більше загинуло в цій війні, але була взаємна ненависть в цій війні. І причому, в першу чергу, не національна гасла були викликана ненависть, а була викликана ненависть на економічному ґрунті, в першу чергу, земельними суперечками. І це дуже яскраво потім стало видно уже в кінці 20-30-х років. Пане Миколо, дякую. Будь ласка, пане Володимире. Український конфлікт є двостороннім, і відповідно там задіяні обидві сторони. В даний момент поляки педалюють лише те, що вигідно їм. Якщо ж згадати події між 43-м і 47-м роками на території Закерзоння, то список жертв буде нескінченним і, я думаю, не буде меншим, ніж на Волині. Проте в даний момент українська сторона не займається педалюванням цієї проблеми. Що ж до вирішення всієї проблеми, то тут хочеться зацитувати Любомира Гузара і його фразу, яка звучить так, що немає в світі жодної нації, яка б нікого не ствердила. І навіть церква має гріхи перед Богом. Тому єдиний вихід – сказати ближньому – прощаємо і просимо прощення. Усім дякую. Шановні глядачі, дякую, що нас дивилися. Дякуємо Мар'яні Кріль, що активно телефонувала, спілкувалася з нами. Дякуємо усім, хто активно відстежує цю тему. Дивіться нас, будьте з нами. До зустрічі!